Більше і про санкції, і про проти Росії, і про наші європерспективи поговоримо з Іллею Кусою, експертом з міжнародної політики Українського інституту майбутнього. Я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю. Доброго дня. Дивіться, буквально новина сьогоднішнього дня. «Газпром» і ще 40 російських енергетичних компаній планують протягом цього місяця змінити прописку і перебратися з Росії в Туреччину. І таким чином вони хочуть обійти всі ці санкції, які на них накладав Євросоюз і США. Наскільки взагалі це можливо? Ну, цілком можливо. Незрозуміло, як це буде працювати ще, тому що такого масового переходу я не знаю, я не пам'ятаю ще, але в принципі, теоретично це можливо. Це правда змусить тоді Європейський Союз, інші країни шукати шляхи накладання вже вторинних санкцій. Судячи з усього, це вимагатиме від них запровадження санкцій, в тому числі певних обмежень, в тому числі проти Туреччини, судячи з усього. Тобто, це один з способів, власне, обходу санкцій, який є доволі відомим. Тобто, це зміна адреси реєстрації, тобто перехід в іншу юрисдикцію. Цим користувалася Північна Корея, Іран, Венесуела. Десь вони були успішні, десь вони не були успішні, залежно від оперативного реагування на такі речі. І знову ж таки про Туреччину. Буквально днями звідти повернувся Лавров, обговорював він там і продаж українського зерна. Але про це говорили без України. Нічого не вийшло в них, не можуть вони продати зерно. І чи є можливість іншими шляхами це зробити? Ні, я поки не бачу можливості взагалі, як це питання можна зрушити з місця. Шанси невеликі, тому що немає ніякої довіри між Україною і Росією, в першу чергу, а саме ці дві країни мають дати добро на те, щоб взагалі такий зерновий коридор, який пропонує Туреччина, запрацював. А по-друге, немає довіри і до Туреччини повністю, мається на увазі. Тобто, по суті, вона це єдина країна, яка має можливості бути посередником, тобто забезпечити вивезення зерна, але з іншого боку, є певні питання до Туреччини, як з боку частини України, чи з українського суспільства, так і з боку Росії, тому що, як відомо, Туреччина, її позиція, вона викликає питання. І я не бачу можливості зараз домовитися просто, тому що в умовах, коли ведуться активні бойові дії, домовлятися про речі, які будуть триматися на усних обіцянках не нападати з боку Росії, це дуже-дуже слабкий аргумент насправді для запуску такої ініціативи. Тому я думаю, що найближчим часом навряд чи сторони домовляться про вивезення зерна. А щодо краденого зерна в Україні, яка його доля буде? Росія буде викрадати зерно і перевозити його туди, куди вони хочуть, і продавати тим країнам, які його будуть брати. Ось якщо просто так буде відбуватися, як вже відбувається декілька місяців. Росіяни, вони ж крадуть не тільки зерно в нас. Зараз активно розграбовують Азовсталь, вивозять буквально тонни сталі, доправляють поки що в Ростов. А куди ця сталь може піти далі? Залежно від того, на різні, як і зерно, тобто на світові ринки, якщо захочуть експортувати, звісно, я не знаю, може вони захочуть залишити його собі, але вони будуть намагатися продавати його там, де є попит, там в інші регіони, якщо, наприклад, мова йде про експорт. І, безумовно, не всі країни захочуть його брати, але з іншого боку буде складно довести, якщо, наприклад, його переправлятимуть там вантажами, на яких не буде, там ж не буде написано українське, тобто на сталі. Тому буде складно відслідковувати конкретно, яка це сталь чи яке це зерно, якщо це, наприклад, там корабель, якесь торгове судно, яке не належить Україні. Бо, наприклад, з зерном ми ж ті випадки, які зафіксовані міжнародними спостерігачами про крадене українське зерно, це якраз те, що стосується, тому що його перевозили до Сирії на українському кораблі, яке теж росіяни затримали і, по суті, вкрали. Тобто, як в інших випадках ідентифікувати, чи є зерно, чи чия сталь, чи чий інший ресурс, особливо те, що і Україна, і Росія, власне, виробляють ці ресурси, буде доволі складно. Питання тут до країн, які мають просто все перевіряти дуже ретельно, в тому числі Туреччина, яка, як відомо, судячи, принаймні, з заяв нашого посла в Туреччині, теж приймала кораблі з краденим українським зерном, в тому числі.
Мало в нас же залишається часу, тому останнє, будь ласка, до вас запитання. Сьомий пакет санкцій вже активно розробляється. Які головні тези можуть там бути? Я не думаю, що він швидко буде розроблятися. Чесно кажучи, мені взагалі не, ну, я не вважаю, що в принципі це дуже швидка історія, бо шостий пакет санкцій, який ухвалили 2 тижні тому, зафіксував певним чином, ну, максимум санкційних можливостей Заходу. В сьомому пакеті, якщо дійсно до нього серйозно підходитимуть, там вже буде мова йти про дуже серйозне ембарго на газ, скоріше за все, і ще більші фінансові обмеження щодо всіх російських банків. Але я наразі не бачу можливості досягти консенсусу по такому пакету всередині Євросоюзу. Навіть по шостому пакету були дуже серйозні розбіжності, і їм ледь вдалося домовитися, і це вийшов такий компромісний пакет санкцій. По сьомому, мені здається, його ухвалять в перспективі, але це буде дуже довгий і складний процес, як мені здається. Пане Ілля, ще одне питання, але дуже коротко. Деякі країни от Євросоюзу не хочуть нас бачити в ЄС. Що це за країни і все-таки чи є в нас шанс отримати статус кандидата? Ну, наскільки я розумію, це в основному країни старої Європи, Західної Європи, Франція, Німеччина і інші країни, які вважають, особливо Франція, що Україна, з одного боку, не готова до повноцінного членства за різними критеріями, плюс є російська загроза, оскільки активні бойові дії. З іншого боку, це питання частина загальноєвропейської дискусії про те, чи варто взагалі Євросоюзу розширюватися. Франція, наприклад, вважає, що не треба приймати нових членів, треба поглиблювати інтеграцію тих членів ЄС, які вже є в Союзі. Ну от ми є заручниками, на жаль, цієї дискусії в Європі. Дуже вам дякую, що знайшли час долучитися до нашого марафону. Гарного вам дня. Це був Ілля Куса, експерт з міжнародної політики Українського інституту майбутнього.